ти в огні не згорів, не загинув у вирі печінні. Як на тебе той рік кинув стільки лиха і незгод. І здавалося, доля твоя догорає, неначе лучина. Але вистояв мужньо мій кримсько-татарський народ. Травень 44-го. Радість визволення розквітла. Але чом вартові не відходять від наших дверей? Чом із рідних осель, де було стільки щастя і тепла, автоматники гонять жінок, стариків і дітей. І неспішно на схід ніби гусінь повзли ешелони, а з вагонів прокляття катам і вождям і вікам, а з вагонних телячих і крики, і плачі, і стогін. Не ховали померлих, на поталу лишали вовкам. Дикі хащі лісів крижаного Уралу і гінка далечінь азіатських гарячих степів. Новим захистком тут, батьківщиною другою стали. Для таких непокірних і гордих, і дочок твоїх, і синів. Як над нами знущались, глумились і люто ганьбили коменданти і їхні прислужники, ситі, пихаті і злі. Слово «кримський татарин» навіть згадувати заборонили, наче б кримських татар не було і нема на землі. Скільки їх, тих, хто мужньо боровся за свободу, полягло у борбі, за священне право своє, щоб вернуть навіки чесне ім'я мого народу і сказати усім: ми живі, ми не вмерли, ми є. День сьогодні сумний, день сьогодні трагічний і чорний. В день травневий колись нас погнали назустріч вітрам. Ми вертаємось в Крим, він як мати зігріє перегорне. Тільки ж хто відповість за все зло заподіяне нам? Будьте ж наказані ті, хто прирік нас на гори і муки, хто засіяв між нас дике поле із розбрату й чвар. Ми відродимось, клятву урочу дають наші діти і внуки. Ми розкажемо правду про трагедію кримських татар.